Давайте тепер і події цього тижня, і те, якими для України можуть стати наступні місяці, обговоримо з головою уряду України Володимиром Гройсманом, гостем нашої програми. Володимир Борисович, я вас вітаю. Дякую, що знайшли час. Вітаю. Давайте почнемо з питання про вашу відставку, яку не підтримали депутати. Чи спілкувалися ви після цього з президентом, обговорювали цю ситуацію чи ні? Чи буде зараз налагоджена в найближчі місяці між вами співпраця між новим президентом та главою уряду з огляду на те, що все ж таки Зеленський закликав уряд піти у відставку? Послухайте, я можу точно сказати, що питання про відставку – це не була моя емоція, це була моя абсолютно чітка позиція. Якщо президент виходить і говорить про те, що він бачить, що уряд мав би піти у відставку, я ніколи за крісла не тримався і не збирався цього робити. Але з іншого боку, я можу сказати, що на мені, як на прем'єр-міністрі, лежить величезна відповідальність, яку я ніколи в житті теж не боявся нести, і це є ключовим. Тому я подав заяву про відставку, я попросив парламент її розглянути. Парламент не прийняв мою відставку, я продовжую працювати далі. І я наголошую на тому, що викликів у нас є не менше, ніж було до президентських виборів. І однозначно можу сказати, що зараз потрібне розумне управління. І я розумію, що сьогодні люди, знаєте, дещо така є надія, люди в очікуванні якихось там позитивних речей. Це дуже добре, а з іншого боку є тривога. Тривога про те, чи буде стабільність. От я вважаю, що моє головне завдання сьогодні – це зберігати стабільність і втримати країну, для того, щоб ми не зійшли з тієї дороги, яка має назву «економічне зростання», мінімальна інфляція, достойне і розумне обслуговування боргу зовнішнього, щоб у людей була стабільність. От, на мій погляд, це ключове завдання, яке стоїть сьогодні переді мною. І після вчорашнього засідання Ради, коли розглянуто було питання про відставку, я ще раз можу сказати, що уряд буде працювати не менш активно, ніж ми працювали досі. Завдань є надзвичайно багато. Що стосується взаємодії з президентом, то я говорив завжди, да, я за те, щоб все те, що робить країну сильнішою, я тут є абсолютний партнер і готовий консолідувати всю владу. Якщо хтось думає, будь-хто, будь-який орган влади, якийсь інший сценарій, це не для мене. І я таких речей підтримувати не буду. Сьогодні ми вперше під головуванням президента, за моєю участю, була нарада щодо енергетичного комплексу. Про це трохи пізніше, я обов'язково вас запитаю. Це був нормальний такий конструктивний діалог, який я вітаю і вважаю, що всі мають... Ми обов'язково торкнемося цієї теми. Ви почали про економіку. Так, дійсно, нам зараз потрібна стала економіка в цей перехідний, можливо, навіть буремний для когось період. Так, він може стати буремним. Місія МВФ щойно от завершила роботу у нас. Що ви можете сказати? Кілька запитань одразу на цю тему. Як ви оцінюєте результати роботи місії? Чи впораємося ми з виконанням її обов'язків? Чи буде продовжена співпраця? Ну і найголовніше питання, найпростіше, коли транші шукають? Знаєте, ще тривогу сіють такі повідомлення, там різноманітні в засобах масової інформації. Ну, комусь подавай дефолт. Так. Комусь дефолт, комусь там інші якісь речі. Я наголошую на тему, що мій тут девіз є абсолютна стабільність і економічне зростання. І для цього нам потрібно взаємодіяти з міжнародними світовими організаціями. В тому числі, це підтвердив президент. Після зустрічі з Міжнародним валютним фондом ви чули заяву президента, що Україна буде продовжувати взаємодії. І це ще раз підтверджує те, що я завжди був щирий в своїх словах. Про те, що ми не зможемо зараз подолати ті виклики, які стоять перед нами, не користуючись підтримкою міжнародних організацій, зокрема і Міжнародним валютним фондом. Подобається це нам з вами чи не подобається, це вимушене наша дія. Моя логіка полягає в наступному. Ніяких дефолтів, тільки зростання, тільки максимально ефективні кроки влади. Я думаю, що тут синергія зараз дій і президента, і парламенту, і уряду могла би бути в тому, щоб вирішити ряд завдань. От ми сьогодні говорили там про енергетику. Є питання неефективності роботи українських шахт. Зараз я думаю, що багато речей, які ми могли би ще зробити до виборів. Але місія, коли приїхала, вони сказали про те, що вони приїхали переглядати програму. Зараз, коли був оголошений дострокові вибори парламентські, вони сказали, окей, якщо ви оголосили вибори, це значить виборчий період, потім формування нового уряду. І важливо потім розуміти, хто буде за столом перемови. Яка буде політика на майбутнє, там, на майбутніх там, 3-5 років. І тоді вони будуть говорити, яка буде коригована програма і продовження діяльності. І до цього періоду має бути забезпечена стабільність. Я таке завдання поставив перед Міністерством фінансів. Ми будемо мобілізувати всі можливості, щоб в країні була стабільність. Ну, чисто гіпотетично, можливий варіант, що після перевиборів Міжнародний валютний фонд скаже ні. Ми поки, напевно, Міжнародний валютний фонд заявив про те, що вони готові співпрацювати з Україною. Я думаю, що буде програма доповнена
серйозними питаннями для реалізації Україною, стороною України. Я вважаю, що та програма, яку ми виконували, вона була оптимальною і достатньо ефективною, але вибори зараз нас фактично зупинили. Продовжуємо розмову з прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом. Пане прем'єре, ну дивіться, приводом для скликання РНБО сьогодні стала ситуація саме у вугільній галузі. Да? Що ми знаємо про цю галузь із повідомлення ЗМІ? Там сплошні проблеми, як називається. То зарплату затримують, гірники йдуть бастувати. На жаль, трапляються аварії та ще й зі смертельним таким кінцем. Як ви оцінюєте ситуацію в цій галузі і які кроки потрібно зробити, щоб змінити нарешті це? Перше, що саме головне в вугільній галузі, це працівники, шахтарі. І питання безпеки є питанням надзвичайно серйозної ваги. Безумовно, співчуття родинам, які втратили своїх близьких, і це величезна біда, і ніякими ні грошима, ні чим іншим компенсуватися неможливо. Я в той же день підписав доручення на проведення перевірки, і зараз Держпраці працює над тим, що там було зроблено, вони повідомлять, чому відбувся цей обвал. Але навіть суть не у тому, що обвал відбувся з певних технічних причин. Суть в тому, що наші шахти вже більше 50-60 років знаходяться в такому стані. Тобто, що дісталося нам у спадок від Радянського Союзу, на тому ми працюємо. Ні, ну їх віджимали, я думаю, що дуже багато років. Да? І фактично для того, щоб їх модернізувати, треба десятки мільярдів сьогодні покласти. А в наших умовах проблем, які накопичились в державі, це надзвичайно складно. Тому треба шукати ринкові механізми. Ми сьогодні обговорювали це на нараді у президента, яким чином це зробити. Але на нараді теж було озвучено питання про те, що на різноманітних шахтах є різноманітні схеми, які вимивають гроші з самих шахт. І тому був присутній сьогодні директор НАБУ і керівник Служби безпеки України. Одразу було звернення президента і МАЄ про те, щоб негайно треба з цим питанням розібратися, тому що були озвучені там прізвища і так далі. Всіх треба просто жорстко наказати. І тоді на цьому питанні буде поставлена крапка. Я думаю, що зараз це зробити набагато легше. Це перше питання. Друге питання – треба знаходити інвестиційний ресурс для того, щоб закладати нові лави і видобуток. Неперспективні шахти, зрозуміло, якщо в них немає перспективи, треба говорити з профспілками, треба сідати з працівниками, знаходити їм абсолютно адекватну роботу, щоб в першу чергу забезпечити їхні родини і так далі. І тоді ці шахти, можливо, робити їх закриття, тому що вони і так безперспективні. Тобто така стратегія прийнята. На цю стратегію не вистачає грошей, елементарно не вистачає грошей. І нам потрібно шукати спільно кошти, де ми могли би взяти і тоді проінвестувати. Я би з задоволенням сьогодні там знайшов би 7 мільярдів, проінвестував би туди при умові те, що всі ці брудні схеми будуть вичищені. І, умовно кажучи, там Національне антикорупційне бюро, Служба безпеки, Національна поліція поставлять відмітку, що там якби повна чистота. І я не один раз говорив про те, що мене не влаштовує ситуація в вугільній галузі. І вона нікого не влаштовує в цілому, але і відвертатись від цих проблем не потрібно. Говорили сьогодні на РНБО і про інші енергетичні питання, зокрема про запуск ринку електроенергії з 1 липня. Ну, різні думки ходять з цього приводу. Наприклад, СБУ попереджала про можливі проблеми у зв'язку з цим. Експерти деякі прогнозують збільшення ціни на електрику для населення. Наскільки все критично? Парламент напрацьовував цей закон спільно. Уряд, парламент і все світове співтовариство для того, щоб цей закон про ринок електричної енергії відповідав повністю європейському законодавству, і ми були повністю інтегровані. Верховна Рада прийняла рішення про те, що цей закон вступить в дію з 1 липня 2019 року. У уряду є тільки одна можливість – забезпечити запуск ринку так, як визначено в законі. Інакше один закон до 1 липня про електричну енергію перестане діяти, а з 1 липня вже діє новий закон. Буде РМ в законі, зрозуміло. 100%. Його треба, так би мовити, не допустити. А чи вчасно вже? Чи готові ми вже? Що стосується готовності, ми сьогодні це проговорювали. Експерти говорять, що може щось не готово, але всі ті підприємства, державні компанії, які мають до цього відношення, сьогодні абсолютно чітко зрозуміли, що вони мають це зробити, і це буде зроблено. Регулятор,
який не підпорядкований уряду, я вважаю, от, і так як сьогодні керівник регулятора заявила, повністю підготував всю нормативну базу. Ми в середу приймемо ще ряд, деякі два чи три питання, і вся нормативна база буде ухвалена, і я думаю, що впровадження відбудеться вчасно. Можливо, будуть якісь шероховатості, але саме головне, що для мене важливо в цьому ринку, і я думаю, що для всіх інших, не має збільшитись ціна для населення, для людей. І тут закон нам дає можливість обмежити цю ціну, і ми це зробимо. І друга позиція, не має зростати суттєва ціна для промисловості, тому що це наша економіка, це робочі місця, беззаперечно. Тобто фактично на сьогоднішній день треба прийняти рішення і уряду, і регулятора незалежного, щоб обмежити ціни і для промисловості. Добре, от на цю хвилину ви можете гарантувати, що не стрибне ціна на електрику? Я все зроблю для того, я це просто запевняю, для населення, щоб не піднялась ціна, і можливо там якісь невеличкі коливання для промисловості, але ні в якому разі ніяких серйозних підвищень бути не може, і я це не підтримую. Тобто для мене важливо захистити і людей, і економіку. І от я над цим зараз працюю. І в такому випадку, якщо ми приймемо ці рішення, і вони почнуть працювати, я не бачу жодних проблем з тим, щоб запустити. Можливо, будуть технічні шероховатості, але для того і є влада, для того, щоб ці шероховатості вирішувати. До речі, хочу сказати, що от шахти українські, вони накопичили, по-моєму, 32 мільярда гривень до боргів, 32 мільярда за електричну енергію. Ще з часів незалежності нашої, як ми її здобули. І більше того, от по цій конкретно шахті, я буквально вчора дізнався про це, вони відгрузили одній з компаній «Центренерго», вони відпустили своє вугілля і їм досі не заплатили. Це беззаконня. І ми зараз цим будемо займатися. Питання. Давайте ще трохи про поточні справи. Зараз є дуже багато побоювань щодо виконання державного бюджету. Наскільки там загрозлива ситуація? Чи боятися населенню затримок з соціальними виплатами? Чи дивіться, я ще раз наголошую на тому, що моє завдання сьогодні ключове – це забезпечити стабільність і втримати ситуацію, і втримати країну. І я все зроблю для того, щоб ніяких затримок не було. І це план, який я розумію, як виконувати. Добре, дякую. Цю відповідь ми теж зафіксували, цю обіцянку українському народові. Ну і передвиборча кампанія, я не можу не запитати, ви оголосили, що ви йдете на парламент, так би мовити, да? Кілька питань тут одразу. Як ви будете суміщати це із прем'єрством передвиборчу кампанію? Що, власне, запропонуєте виборцям? Чому саме за вас потрібно буде голосувати? І чи готові до об'єднання з іншими політичними силами? Дивіться, перше, все те, що стосується виборчої кампанії, то тут дуже все строго виписано законом. Я буду діяти тільки в межах закону, щоб не порушувати ніяких норм. Це перше. Друге, що стосується парламентської кампанії. Я прийняв рішення йти в парламент, це правда. Для того, щоб продовжити ті зміни, про які я буду говорити, коли ми будемо презентувати програму нашої партії. Більше того, хочу сказати, що партія, яку я очолю, це партія, яка об'єднає людей, які не просто можуть претендувати на мандат, а які можуть робити якісно свою справу. Я не знаю, чи всім це відомо, але я прийшов працювати в уряд України. У мене не було можливості сформувати свою команду, приймати необхідні рішення, тому що коаліція, дуже багато є різних моментів. Але коли я можу отримати мандат від людей під конкретну програму, і я знаю, як цю програму реалізувати, то це буде абсолютно конкретні справи, які ми будемо робити для того, щоб країна стала сильною. Я вважаю, що досвід, який я здобув за 3 роки на посаді прем'єр-міністра, дає всі підстави мені говорити, що я можу чесно відпрацьовувати ту довіру, яку я отримую від людей і отримує наша команда. Ну, результатів здати вже, чекати вже не так довго, менше ніж за 2 місяці, вже подивимось, на що ви можете розраховувати в новому парламенті. Дякую, Володимир Гройсман, прем'єр-міністр України, відповідав на мої питання.